Чернігів – це захоплююча книга. В ній кожна вулиця займає свою сторінку, а їх назви – це частина історичної пам'яті. Вулиця Пирогова, колишня Надеждинська. Прокладена наприкінці 19 століття. Тут немає розпіарених пам'яток, але вона знана всіма чернігівцями, адже розташована в оточенні медичних закладів. І свою назву отримала на честь відомого хірурга, який приїздив до міста над Десною під час перебування на посаді попечителя Київського навчального округу. До нашого часу на вулиці збереглося кілька старовинних будинків, а поруч з ними – споруди різних епох і стилей. Вони добре співіснують і зберігають прикмети життя багатьох поколінь містян. Привертає увагу добротний цегляний одноповерховий будинок за номером 6. Він викликає гаму почуттів та емоцій. Захоплення, що споруда дійшла до наших днів, і одночасно смуток від того, що час не щадить нічого. Цікаво, а хто тут жив колись? Кому належала ця садиба? Завітаємо до оселі Марини Сергіївни Шуби, нащадка старовинного дворянського роду. Невеличка скромна гостина. Видно, що господиня – віруюча людина. Грає на піаніно, яке займає центральне місце в кімнаті. Пані Марина відразу пропонує нашій знімальній групі гарячого чаю з запашним пирогом, який спекла власноруч. Пані Марина, від кого відомого вам бере свій початок династія Шуб? Династія Шуб бере свій початок від Василя Шуби, котрий ходив у походи разом з гетьманом Сагайдачним на Кафу та Синоп, це згадується у старовинних книгах, для визволення братів-українців з неволі. А потім він оселився на Чернігівщині і у селі Виблі. А як подальша доля? У нього були діти? Так, у нього був син Степан Васильович, котрий був сотником вибельським, і він приймав активну участь у визвольній боротьбі разом з Богданом Хмельницьким. Він деякий час був ад'ютантом та охоронцем гетьманської булави Богдана Хмельницького. Ну, а коли він вже залишив цю посаду, він прийняв духовну посаду, тобто він став вже Минським протопопом і був настоятелем Воскресенської церкви у місті Чернігові. Взагалі, мої пращури, вони ж будували церкви, і от зараз у Виблях діє церква Святої Трійці, і Воскресенська церква в Чернігівщині, вони вкладали кошти туди, тобто вони слугували Україні не тільки шаблею, а ще й духовно. Були меценатами. Так, меценати були, так. Шуби – старовинний дворянський рід козацького походження, засновником якого вважається
Степан Васильович Шуба, який у 1659-1661 роках був сотником заснованої у 1654 році Вибельської сотні Чернігівського полку. Степан Васильович володів маєтком у селі Виблях, а також за тогочасною традицією за свою військову службу отримав села Орлівку, Грабівку та Вершинову Муравійку у Вибельській сотні. На ці маєтки він отримав у 1660 році універсал від гетьмана Сомка. Але невдовзі, близько 1690 року, він помирає і був похований в Успенській церкві Єлиського монастиря Чернігова. Зрозуміло, що рід не перервався, тому що ви Шуба. Так, да, я Шуба. І у нього був син, Семен, котрий успадкував оцю військову посаду. Сотника Вибельського. У нього народився також син, котрого назвали в честь діда, Степаном. І він також був сотником Вибельським. І коли вже його не стало, то гетьман Іван Мазеба, а потім гетьман Іван Скоропадський, вони передали уже ці маєтності удові Шубині. Онук, названий на честь діда також Степаном, брав участь у більшості походів початку 18 століття і дослужився до чина бунчукового товариша. Продовжували військову службу і більшість представників цього роду і в наступні роки. Положення та повага серед козацької старшини дозволили представникам роду Шуб поріднитися через шлюби з представниками тогочасної української еліти. Так вони поріднилися з генеральним суддею Радичем та з генеральним обозним Дуніним Борковським. Пані Марино, давайте вже ближче до чернігівських коренів перейдемо. Ось оселя, в якій ми сидимо, то відомо вам, хто був її першим власником? Це і із вашого роду були нащадки? Ваші нащадки побудували цю оселю чи ні? Ну, ця оселя, по спогадам мого дідуся, належала чоботарю Рубану. Він її збудував ще до революції, а потім за борги він якось її програв там у карти. І мій прадід Федор Іванович її викупив, всю оселю, ще до революції не викупив, він став її власником. Тобто цього будинку, цієї землі. Це була його приватна власність. Федір Іванович Шуба народився в родині губернського секретаря Івана Максимовича Шуби та його дружини Софії Іванівни, уродженої Губаревої. Він народився у селі Виблі 20 квітня 1868 року. Одружився Федір Іванович з дочкою псаломщика Марфою Федорівною Петрусенковою. А ось будівля навпроти і ці насадження, це, можливо, теж належало вашому прадіду? Так, це була його садиба уся, уся маєтність його була. І ці будівлі були його. От же документ зараз, за 22-й рік, де радянська влада, вона йому на деякий час повернула ці будівлі, як колись його власнику. Це в якому році було? Це був 22-й рік, от бачите, 31 жовтня 22-й рік. Вона визнала його на деякий час, як бивший владелець, визнала його, ну, дійсно, що він владелець бивший, і вона повернула. І от же бачите, тут от цей кам'яний будинок сюди відноситься, дом кам'яний, флігель от напроти, і дерев'яний сарай. Це ж був сарай далі йшов. Оце, де зараз живуть люди, да, то був сарай? Так, де живуть люди, да, це був його сарай, це взагалі була його стайня, де прадід мій держав коня, і дід мій ще держав коня.
А потім вже там до війни бабуся кіз держала, потім навіть корова була деякий час після війни. Тобто це був, це не було, не для людського житла воно було збудовано з самого початку. Але після війни люди заселили, бо не було тоді житла, було, як то кажуть, дуже важко, це проблема була. І тому цей сарай став житлом. Але він в жахливому стані зараз. Ну, це зрозуміло, бо це ми ще бачили, будівлі, ми ще вони ж ще до революційної доби, як кажуть, тому зрозуміло, що вони ж не можуть вже слугувати вічно. Так. Ви нам приготували світлини. Тут є на них зображення вашого прадіда Федора Івановича? Так, є. От, значить, от невеличка світлина, от він. Оце він. Так, угу. Це він. Mm-hmm. Так, Федір Іванович Шуба, мій бачу. Прадід. Mm-hmm. А це він з ким? Це тут хто? Це, не ваші родичі? Оце його був рідний брат Михайло. А це вони дружили, такі були, теж належали до дворян, Березовські. І ось вони, це їх друзі були, і вони, бачите, от разом з Березовським, mm-hmm. і вони на цій світлині. Так. А далі хто тут? Ну, а далі це вже мій дід іде. Бачите, 16 рік. От, це вже син Федора Івановича. Івановича. Борис Федорович. Він реальне училище він. А це от вже 21 рік мій дід Борис Федорович, син, ну, хазяїна цієї маєтності, він вже заканчує тоді курси по лісовому господарству. Це вже його, бачите, от така світлина. 21 рік. А от велика ж, бачите, така світлина, дуже велика. Це мій прадід Федір Іванович, це моя прабабушка Марфа Федоровна, а це їх діти. Оце ж мій дід, ну, дитиною Борис, це донька Галина, а це був син старший Віктор. Так, оце їх сім'я. А хто ж займався вивченням вашого родоводу? Ну, вивченням нашого родоводу займався мій батько Шуба Сергій Борисович. Він пішов на пенсію військово, він був військовий, і у нього був час, у 45 років він пішов на пенсію, у нього був час займатися. І він займався, він дуже багато сидів по архівах, збирав оці покрих там оцей наш родовід. Так. А потім, після його смерті, нашим родовідом зацікавився вчитель історії Виблівської школи Ривко Анатолій. Дуже фундаментально нашим родоводом займався архімандрит Никодим. Він настоятель там храму під Харковом. Він видав велику книгу «Шляхами пращі». Я вас переб'ю, а чому саме він? Тому що він був уроженець також села Виблі. А, зрозуміла. Да, він сам села Виблі. І він, як то кажуть, свою батьківщину, він захотів, щоб воно, ці матеріали, вони не зникли. До моєї оселі завітала пані Олена. А як ви познайомилися? У нас дуже цікава така історія знайомства, і пані Олена, вона сама розкаже. Справа в тому, що у нашій родині зберігається така ж сама світлина. На ній зображені мій рідний прадідусь Павло Григорович Березовський. Тут він зображений у світлому вбранні. Його рідний брат Федір Григорович Березовський та два незнайомих чоловіки. Світлина не підписана з зворотньої сторони, тому ніколи ні моя бабуся, ні моя мама, ні те ж саме я не знали, хто тут такі присутні. Кілька років тому, навіть я пам'ятаю приблизно дату, це ж лютий місяць 2013 року. Я перебувала у Чернігові, ми робили презентацію нашого музею. І наступного дня мені телефонує одна дама з Чернігова. Це була Марина Сергіївна.
і каже: «Я дуже хочу з вами познайомитися, бо є такі відомості, що наші пращури дружили багато років, їздили в гості один до одного. І я завітала до Марини Сергіївни. Вона мені показує родинні фотографії, і серед них оця, і вона тут підписана: Дзвонкевич, Березовський, ну і Шуба Федір, Шуба Михайло». Старший брат Федора Івановича, Михайло Іванович, служив у Чернігові на дрібних канцелярських посадах, зокрема у Чернігівському дворянському земельному банку. У Чернігові мешкав на початку ХХ століття і молодший брат Федора Івановича Олексій Іванович, який також займав дрібні канцелярські посади. Отже, ми відновили ще одну сторінку з історії нашого міста. Славетний рід Шуб мав свій герб, який називався «Правдич». На щиті зображення лева, а він – символ гордості, мужності та хоробрості. Це своєрідне нагадування нащадкам про здобутки запорозького козака Василя Шуби та про звитяжні справи вибельського сотника Степана Шуби.